Пане Андрію, ну у нас мова йде постійно про те, що зараз там не вистачає артилерії, все, але ну, ви все-таки займаєтеся медициною. Скажіть мені, що відбувається, власне, з медициною у нас? Тобто, що відбувається з ТАКМЕДом, що відбувається з постачаннями цього? Чи є тут, ну, про що сказати? Як це зараз? Ну, якраз з медициною тут показово добре. Чому? Тому що, знову ж таки, в медицині трошки проще, трошки простіше, тому що роль волонтерів трошки більша. Розумієте, якщо волонтери каби не можуть купити, то, повірте мені, волонтери вже купують броньовані машини. Наприклад, наш підрозділ на початку березня очікує перероблену броньовану машину для евакуації з передньої лінії вогню, яку нам будуть передавати волонтери. У нас відбулася консолідація дуже добра з різними складовими сил оборони. Я маю на увазі Збройні сили України, я маю на увазі Національну гвардію, я маю на увазі сили спецоперацій, поліцію. Чому? Тому що нам зараз не потрібно окремо відкривати, наприклад, стабілізаційні пункти для кожного роду військ. В нас є об'єднані медичні служби, які, от я зараз, наприклад, в даний момент знаходжусь на одному з пунктів Азову. Наші, теж мої побратими, зараз на іншому стабілізаційному пункті, ближче до передової, знаходяться в теж в одному з стабілізаційних пунктів Збройних сил України. І з ТАКМЕДом ситуація наступна, що вже керівники от підрозділів, починаючи від ротного, самі розуміють, що знання ТАКМЕДу – це їхнє життя, і це можливість перемоги. Тому що, вибачте мені, покласти так, як можуть росіяни покласти 30-40-50% свого особового складу і вважати, що вони взяли Авдіївку, ми собі цього дозволити не можемо. Чому? Тому що нам треба, перемога буде тоді, коли ми дійсно переможемо ворога і повернемося і будемо розбудовувати далі наше життя. От тоді це буде перемога. Скажіть, будь ласка, ви вже казали про те, що тут є достатньо хороша співпраця, от що стосується саме там, ну, стабілізаційних пунктів. А як ви це оцінюєте? Це є вплив, ну, там міняли ж медичну, ну, відповідальних людей Міноборони саме за медичну цю сферу, міняли щось там ще. Це результат цих дій? Чи от, ну, тобто, чи є тут пряма кореляція? Ну, поки що я не можу сказати, що це є пряма кореляція, але... Ну, принаймні, чи можете ви сказати, що от до тих потреб, які висловлюють ті люди, які безпосередньо в військах знаходяться, і в Міністерстві оборони, в Генштабі дослухаються, чи є реально зв'язок прямий? Тут я можу сказати, що однозначно так. Зміни, які відбулися, вони відбулися на краще, особливо щодо медичного забезпечення. Чому? Тому що... В першу чергу в нас є, я б сказав, абсолютно прямий зв'язок з тими, кого я ще знав з Революції Гідності, навіть до Революції Гідності, які зараз працюють в Міністерстві оборони, і з якими ми можемо поспілкуватися напряму і говорити про наші проблеми. Ви знаєте, що є і залишається проблема списання матеріальних цінностей, втрачених цінностей. Зараз ця проблема вирішується, тому що, вибачте мені, робити паперову армію – це теж свого роду затягування процесу для того, щоб завжди знайти винних в тому чи іншому затримці поставок. У нас зараз саме головне, щоб поставки відбувалися постійно, щоб була спрощена система заміни і ротації, якої поки що немає. Я б сказав, що з питань, наприклад, тих самих навчальних програм, тренінгів, зараз я не бачу ніяких проблем. Вже стільки разом з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством оборони розроблено тренінгів, в тому числі і по тактичній медицині, що було би бажання. Нещодавно я на собі перевіряв, одна з моїх співробітниць захотіла пройти тренінг по тактичній медицині, і до медичної допомоги вона це зробила без проблем, успішно здала екзамени і отримала сертифікат. Ну, це приємно чути, що принаймні є сфера, де у нас, можна сказати, ми якось, ну, дієво рухаємося і дієво щось відбувається гарне. Ну, дякую, принаймні, за ці, це непогані новини.